Прагнення людини неосяжне. Так само може бути неосяжною волею до здійснення цього прагнення. Прикладом для цілого покоління, мого покоління, є пан Арнольд Шварценеггер, який досяг своєї мрії, і ми їдемо в Коламбус, штат Огайо, для того, щоб пересвідчитись в його правилах життя і досягнення цієї самої поставленої мети. People ask me all the time, they say to me, what is the secret to success? So now today I'm going to give you the 6 rules of success. Арнольд каже, вір у себе. І багато хто замислюється, що насправді вірю в себе. Я вірю в себе, але я не можу щось зробити. Але, як на мене, віра в себе – це не тільки знання, а це внутрішня впевненість. Коли я перемагав насправді щиро і дійсно, я 100%, 120% був впевнений в своїй перемозі. Я не знав, як складеться майбутнє, але точно знав, що я переможу. І так само ця внутрішня впевненість допомагає тобі досягнути успіху, якщо ти щиро поглинаєш це відчуття. Щирість аж до мандража в пальцях. Оце віра в себе. І другим правилом Арнольда є «break the rules», що дослівно перекладається «руйнуй правила», але я б сказав «руйнуй закоренілі уявлення». І гарним прикладом цього є уявлення, що спортсмени обов'язково мають бути розумово відсталими. Але той самий Арнольд доводить, що він є інтелектуалом, він навмисно брав уроки вищої математики при підготовці до містер Олімпія. Так що спортсмен має бути розвинений не тільки гормонально, але й гармонічно. Не бійся програвати – це третє правило. І насправді, чемпіоном стає тільки той, і справжню ціну перемоги відчуває той, хто знає силу падіння і тяжіння. І сила характеру якраз гуртується в тих самих моментах, коли ти впав, коли ти програв, але піднявся і далі пішов. Наступне правило – ігнорувати негативних людей навколо. Але я б сказав, головний суперник твого успіху – це твоє внутрішнє негативне сприйняття. І всі люди, які навколо насувають на тебе негатив, просто взрощують всередині тебе уявлення і укорінення віри, що ти не досягнеш. А правило номер 1 – вір у себе. Тому просто фізично треба позбутися зайвого негатива і людей, які продукують його, для того, щоб укорінювати у собі віру і відчуття, що ти ладен більшого. Без бою немає слави, без дії немає результату. Чим більше працюєш, тим більше досягаєш. Це закон природи. І про це і свідчить 5-те правило Арнольда. Арнольд каже «give something back», тобто «віддавай щось». Як це зрозуміти на хлопський розум? Якщо ви зібрали врожай, то для того, щоб наступного року зійшло збіжжя, нам потрібно якусь частину насіння повернути в плодючий ґрунт. І так триває з року у рік. Щось віддаєш і щось получаєш. So let me tell you, as you prepare to go off into the world, remember those 6 rules. Trust yourself, break some rules, don't be afraid to fail, ignore the naysayers, work like hell and give something back. I'll be back. Взагалі, фестиваль Арнольду – це неймовірне дійство. Багатотисячний натовп шанувальники залізної гри і взагалі поборники здорового способу життя збираються в конвент-центрі. Це великі експоплощі, фестиваль різновидних спортивних змагань і дійств. Публіка шаленіє від кількості зірок силових видів спорту. Всі з усіма фотографуються, вишуковуються черги для якихось промо-речей. Організатори і учасники виставки багато розігрують різноманітних призів для учасників цього фестивалю. Люди приходять з дітьми, люди приходять цілими сім'ями, родинами, приїжджають звідусіль для того, щоб побачити наживо цей вражаючий фестиваль. Велика кількість інновацій спортивного життя присутня саме на цій виставці і на цьому фестивалі.
Але родзинкою всього є декілька видів спорту. Безумовно, це бодібілдинг, в якому саме і склався Арнольд як особистість, і наш вид спорту – стронгмен. Гарний, дуже приємна атмосфера всередині, всі спортсмени вітаються і тим підкреслюю, що спорт має об'єднавчу функцію. Тримаймось! Щороку на цих змаганнях проходить чемпіонат світу серед аматорів зі стронгмену у 3 вагових категоріях, плюс 3 вагові категорії для жінок. Більш ніж 150, а навіть і під 200 учасників і учасниць з'їжджаються за власний кошт до Америки для того, щоб виступити на цьому турнірі. І найголовнішим призом цього турніру є отримання професійної карти, яка дає змогу і право виступати наступного року на фестивалі на головній сцені в дивізіоні професіоналів, які отримують достатньо непогані грошові призи. І саме для цього збирається велика кількість людей, але сама по собі атмосфера цих змагань незабутня, тому що велика кількість шанувальників саме стронгмену збираються всі в дружніх відносинах, всі один з одним спілкуються, вітаються і допомагають. Тобто для того, щоб відчути себе частиною великої родини, ми теж з Володимиром Рекшею цього року приїхали сюди. Всі судді завжди відгукуються на будь-які запитання атлетів і спортсменів. З залаштунками триває, звичайно, що і тактична боротьба, і налаштування, і у повітрі починає нависати дух суперництва і жаги до перемоги. Ось вона, довгоочікувана розминка. Ми готувалися до цього як мінімум півроку, і зараз хвилина на хвилину почнуться наші головні змагання. Як я і казав, атмосфера дуже доброзичлива, знані ветерани або навіть метри стронгменівського спорту приходять на залаштунки цих змагань для того, щоб підтримати своїх співвітчизників, а також надати і поради, і побажати гарного виступу багатьом учасникам, своїм знайомим, а також незнайомим. Ці змагання інтернаціональні. Тут єдиною мовою є мова спорту і мова гарного, позитивного настрою. Всі разом, подивіться, яка кількість учасників, всі разом перед початком збираються на велику фотосесію, роблять фотку, і це є офіційним стартом для початку чемпіонату світу серед аматорів. І першим розпочинають естафету жінки, звичайно, що від легшої до важчої категорії. В цей період, в цей час чоловіки розминаються за лаштунками і все йде по черзі. Спочатку перша вправа, друга і третя, і так всі категорії по черзі проходять по цій дистанції вправа за вправою. Ми бачимо, що ваги, які використовують атлети на цьому чемпіонаті, приближаються впритул до ваг серед професіоналів, адже переможець чемпіонату світу серед аматорів, ще раз наголошую, отримує професійну карту і за рік він має бути конкурентно здатним. Я нагадаю, що колись був такий спортсмен Майк Дженкінс, який виборов на цьому чемпіонаті серед аматорів перше місце. Наступного року він вже став третім на Арнольд Про і через рік його переміг. Так що рівень учасників дуже критичний. Велика кількість учасників в кожній ваговій категорії робить деякі несподіванки. І тому для того, щоб отримати перевагу, постійно треба бути в топі, не виходити із шестірки, тому що якщо тебе відкинуло назад на якійсь вправі, то ти втрачаєш велику кількість балів. Тому гуртується завжди певна топова шістка або десятка, які між собою змагаються за перемогу і принаймні вихід у фінал. Певно, цей раз треба виступати з задоволенням, насолоджуватись атмосферою великого старту, тому що трохи не відчуваю тої найкращої кондиції через травми. Не хочеться жалітися, але трохи є. Тому отримуємо задоволення. Satisfaction. Враховуючи те, що переліт складає більше 12 годин, багато спортсменів із Європи, із інших країн, аніж Америка, потрапляють у десінхронон.
Звичайно, треба якось закуражити себе, і ці дозовані больові відчуття якраз допомагають прикути увагу перед відповідальним підходом. Чемпіонат світу – це великі змагання, до яких спортсмени готуються як мінімум півроку, а то й ціле життя. І для багатьох це найвеличніший статус змагань в їхньому житті, тому хвилювання, звичайно, що зашкалює. Практично із початку виступів стронгменів на цьому фестивалі дорогу до виступів української збірної проторив Василь Вірастюк. І надихаючись його прикладом, щороку на чемпіонат світу в Америку їздять наші спортсмени. Незважаючи на економічний стан нашої країни, вони винаходять засоби і методи, а головне кошти для того, щоб самотужки дістатись Америки і виступити на чемпіонаті світу. Закінчився перший день змагань Арнольд Класік. Я під шаленим враженням від конкуренції. Підвела одна вправа, гарно йшов лідером, вигравши перші дві вправи. Потім в четвертій вправі трішки догнав своїх конкурентів, але я думаю, в неділю все буде набагато серйозніше. Тому болійте за нас, ми покажемо все, на що ми здатні. Дякую. А ось у фіналі накал страстей вже переважає ті усмішки і нібито жартівливий настрій попереднього дня кваліфікації. Тут же все серйозно, тут же сформована десятка фіналістів. Вже по-справжньому суперничають за право називатись кращим у світі. Це все ми можемо бачити на обличчях атлетів, які виступають у фіналі. Треба також відзначити, що фінал аматорських змагань проходить на тій самій сцені, де і проходять професійні турніри. Тому спортсмени вже готують себе до наступного року, адже переможець отримує професійну карту і наступного фестивалю буде представляти себе і власну країну на професійних змаганнях на цій самій сцені. Софіти світять в обличчя, доставляючи деякий дискомфорт атлетам, але це вже справжнє життя, дітка, і це вже справжній стронгмен. Дуже цікаво спостерігати і за лаштунками, і в глядацькій зоні за перебігом подій. По закінченню змагань, звичайно, що всі дуже втішені, радіють і вітають один одного. Коли саме на цій сцені якраз і тріумфував наш український богатир Василь Вірастюк. Він двічі був другий на найпотужнішому професійному турнірі Arnold Classic Strongman Pro. І саме цей рівень вивів Василя в топ-еліту стронгменівського руху взагалі світового планетарного масштабу. І, звичайно, що і досі, і довго років ще на майбутнє Василь буде взірцем і прикладом для наслідування для молодих спортсменів, тих хлопців, які тільки задумуються, щоб займатися нашим нелегким видом спорту. Особисто для мене ці змагання не стали найуспішнішими в моїй кар'єрі, але я отримав справжнє задоволення від перебування в цій атмосфері і для того, щоб доповнити свій емоційний багаж, який я хочу привезти додому, ми продовжили подорож всією Америкою. А попереду ще 3 тижні подорожі і 5000 кілометрів. І першою нашою зупинкою туристичної подорожі Америкою стало місто Чикаго. Воно вразило своїми масштабами, своїми сяючими хмарочосами. І невзираючи на статус міста вітрів, нам воно здалося дуже затишним і приємним. В общем, друзья, Чикаго нас вразил. По-хорошему, на самом деле, потому что вот мы побывали в Нью-Йорке, отдельно не снимали это все, нельзя прокомментировать. Я 4 года назад, Серега вот в этом году. И пришли к общему мнению, Нью-Йорк тяжел для восприятия. Чикаго не менее выразительный и вражающий, но более мягкий и комфортный. Идешь по широким улицам и наслаждаешься красотой. Насколько мы поняли, что местные власти заботятся о культурности населения, поэтому Millennium Park был построен и заложен в 2004 году. Очень интересное архитектурное строение,
И вот подход к этому парку с озера, и там тоже такой парчок, мы сегодня фотографировались, некое эклектическое такое состояние, ощущение. Вот я, честно говоря, вот не знаю, может после дороги, может как-то так, сел на бревнышко в виде лавочки, очень импровизированно, классно и замечательно, и почувствовал себя как в детстве, на какой-то заваленке, но одновременно созерцая могущественные сооружения и здания, и понимая то, что ты находишься как будто бы в лесной тиши средь городского ритма, и все воедино может быть слито в этот момент, и релакс, и деловой напор. Поэтому аура Чикаго нам нравится. Подорож подорожю, а фізичні вправи ніхто не відміняв. Тим більше, що за 2 дні ми тут подолали відстань більш ніж в 3000 кілометрів. І вирішили розім'ятись при чудовому краєвиді на Гранд Каньйоні. Ну що, друзі, ми подорожуємо вже декілька днів, більше тижня по Америці, бували в різних місцях. Як ми вже казали, сподобався і Чикаго, і Сент-Луіс. Вчора ми проїхали 4 штати, були в Техасі, Нью-Мексико, тепер в Аризоні, а виїхали з Оклахоми. Скуштували стейк, смачний такий великий кілограмовий стейк. Навіть були в тому місці, де якщо ти за годину з'їш 72 унції, це 2,5 кг стейку, його можуть дати за безкоштовно. Але сміливців замало було, ми також вирішили не випробовувати свої сили розтяжимості шлунку і заплатили за це. Сьогодні ми знаходимося спеціально, вчора їхали більше 16 годин для того, щоб зустріти світанок на Гранд Каньйоні. Дійсно, це є вражаюче видовище. Ви бачите, в перспективі розкиданий каньйон річки Колорадо, який простягається десь біля 100 миль завширшки, навіть не знаю скільки завдовжки. І цей каньйон був утворений різними причинами. Так само, як і тектонічними, сувами тектонічних плит і також ерозію вітру та води річки. Ну і, власне, в нас виникла деяка ідея для того, щоб різноманітнити наше життя. Вчора ми тренувались просто на зупинці, а сьогодні для того, щоб надати більше романтики нашій подорожі, ми проведемо розминку саме тут, на Гранд Каньйоні. Я з собою взяв незапитливий такий незамисловатий пристрій. Це бінт Мартінса, куплений в аптеці Києва, я скажу, за 38 гривень. 38 гривень 90 копійок. І сьогодні цей портативний тренажер стане моїм другим партнером по тренуванню. Ну а поки що починаємо, звичайно, що зі стандартної розминки для того, щоб розігріти свої м'язи. Функціональний комплекс, 20 вистрибувань із сету, 50 розведень в сторони і 50 розведень назад з бінтом Мартінса. І так спробую зробити
3 підходи без відпочинку. Ми знаходимося, до речі, на висоті близько за 2000 метрів над рівнем моря. Не те, що, тобто це тренування в умовах середньої гіди. Має допомогти збільшити кількість червоних кров'яних цілець. Вбиває за 5 хвилин. Завдання виконано. Будемо далі їсти консерви. На початок енергійного дня, тому що у нас довга дорога до Лас-Вегаса, гарним сніданком. Ми називаємо це сніданком культуриста, тому що в нас поєднання і туризму, і культуризму. Володя Рекша, дякуємо тобі за те, що попіклувався про нас із самої України, привіз нам консерви. І ти, як справжній львів'янин, який спустився з Карпатських гір, їси тільки рибу. Володя взяв нам шпроти, сардину та скумбрію. Але ми сподіваємось на туну, тому що тут найбільше білку. Дякую, Володя. Дякую, українці. Олень. Просто лось. Лось, иди к нам. Сейчас конюшок будет общаться с оленем. Безпосередней близкости до живой. Это видео мы посвящаем всем нашим егерям украинским, которые, видимо, страдают скотоложеством, потому что олени в наших лесах бегают от людей и боятся. Здесь же даже мы видели знак, что запрещено кормить оленя с руки, потому что они настолько ласковые и беззаботные. Вот мы видим, как молодой олень чешет себе рога. Ну, якщо точкою на карті поруч з нашим маршрутом до Лос-Анджелеса є Лас-Вегас, звичайно, що ми туди поїхали. Лас-Вегас – це місто еклектика, поєднання спокійно розміреного життя в окремих спальних районах цього міста із насиченим, бурхливим і буремним нічним життям. Усі види розваг, які можуть існувати на планеті, зібрані в Лас-Вегасі, адже це столиця розваг. Але насправді Лас-Вегас – це не гніздо розврату. Насправді це дійсно мека для туристів, які просто хочуть отримати різні враження від яскравого життя. Когось вабить це, звичайно, ігорний бізнес, і ми також спробували себе і в блекджек, і на рулетці. Особисто я програв не всі свої гроші, а всі виділені $100, відмітившись практично в кожному казино центральної вулиці. Але більше казино мене вражили фонтани готелю Біладжо. Мене вразили американські горки і сам готель в стилі Діснейленду. Мене вразила різнобарвна строката публіка туристів від техаських ковбоїв в своїх капелюхах на дорогих радеоавто до звичайних азіатських туристів, які просто в шортах і в капцях ходили вулицями, і навіть велика кількість дітей і підлітків у нічний час ходять вулицями нічного Лас-Вегаса, і для них є також купа цікавих розваг. Треба також відмітити досить демократичний підхід до ціноутворення в готелях. Ми жили в відомому готелі MGM Grand, де проходять велика кількість професійних турнірів з боксу. І наше здивування було в тім, що номер, якісний, гарний номер з видом на весь Лас-Вегас коштував всього-навсього $150. Тож, відмітившись у Лас-Вегасі і вночі, і вдень, ми попрямували до кінцевого пункту нашої подорожі – місто Янголів – Лос-Анджелес. Ну і, безумовно, прибувши в Лос-Анджелес, ми надихнулись тим, що в нас у запасі є декілька днів для того, щоб гарно роздивитись це місто, найцікавіший і найрозпіареніший район Лос-Анджелесу – Беверлі-Хіллз, на який ми взяли і екскурсію.
У маршрутці без даху водій мексиканського походження щиро розповідав про життя і історії кожного будинку. Ми проїжджали повз будинок і маєтки Майка Тайсона, Майкла Джексона і інших голлівудських селебритіс, які, до речі, можна вільно зустріти на вулицях Лос-Анджелеса. А для того, щоб відчути себе частинкою великої кіноіндустрії і трошки зазирнути за лаштунки її, ми відправились у парк Universal Studio. Перше враження від цього парку атракціонів, коли ми ще не зайшли і намагались запаркувати свою автівку, і паркування виявилось достатньо дорогим. І потім, коли ми підійшли до величезної черги для того, щоб придбати квиток, який коштує, до речі, $100 на особу, ми задумались, чи варто витрачати такі гроші для того, щоб просто подивитись на якусь кількість атракціонів. Але провівши там цілий день, ми зрозуміли, що це коштує набагато дорожче. Тож, перше враження взагалі про масштаби цього парку атракціонів і про уміння американців вижимати по повній і монетизувати всі ідеї і всі дії, які вони роблять. Середня кількість відвідувачів щодня Universal Studio сягає 10 тисяч чоловік. Але атракціони і декорації до культових фільмів, які знімала Universal Studio, вражають своїм масштабом, видовищністю і правдоподібністю. Взагалі, за час нашої подорожі ми зрозуміли, наскільки якісно і правдиво знімають голлівудські режисери. Тому що вони втілюють у кіноленту практично справжнє життя. І ми деколи ловили себе на думці, що ми дивимося телевізор, переглядаючи якийсь американський фільм, чи дійсно ми дивимося у вікно нашого автомобілю, коли ми їхали по штату Техас і десь, здіймаючи куряву диму по прерії, їхав нам назустріч джип. Коли перед нами поліцейська машина робила поліцейський розворот. Коли прибиральник вулиці – це достойна професія і люди пишаються цим. І це є американський стиль життя, це є Америка, і це є по-справжньому. Ми настільки захопились переглядом атракціонів, що хотіли побувати геть скрізь на кожному об'єкті кожного кінофільму. За браком часу, на жаль, цього на 100% не вдалося зробити, але ми намагались повністю отримати задоволення від цього дня в Universal Studio і були втішені, немов діти, спостерігаючи за феєричним дійством атракціону «Водний світ» з одноіменного фільму. І це, безумовно, є родзинкою серед атракціонів Universal Studio. Важко собі уявити обсяг інвестицій, які вкладені для організації такого видовищного парку. Але ми також вражені здатністю американців перетворювати ідеї на успішні бізнес-проекти. Ну і, безумовно, Лос-Анджелес – це пляжі. І, як бачимо, життя у Л.А. вирує цілодобово. Часом воно буремне і бурхливе, часом спокійне і розмірене і стале. Лос-Анджелес – це океан людей на узбережжі справжнього океану. І, звичайно, що об'єктом нашого інтересу став один із найвідоміших пляжів Лос-Анджелеса – Венес-Біч. Незважаючи, чи це будній день, чи це вихідний, завжди волелюдно на цьому пляжі.
Дуже велика кількість спортивних майданчиків і людей, які займаються здоровим способом життя. The stuff for the gym is going to be the white building labeled 1800. Yeah. Go to the white building right there behind your friend. Okay. It says 1800, 1800. And they have, they'll know about the gym. Okay. Okay. All right, thanks. І саме на цьому пляжі розташована мека для кожного бодибілдера. Це відкритий тренувальний зал Venice Beach, в якому, власне, і починав свою спортивну професійну кар'єру сам Арнольд Шварценеггер. І позайматись на цьому майданчику є мрією багатьох атлетів сучасниці, які, власне, і зростали на прикладі залізного Арні. Тож я вирішив і на собі спробувати атмосферу цього культового місця. Хочу сказати, що якість тренажерів мене не дуже вразила. Вони знаходяться в такому робочо занедбаному стані. І я б навіть сказав, що наш Київський гідропарк мав би сміло конкурувати за культовістю місця у прагненні займаючихся і волі до результату. Що саме мене здивувало, що публіка, яка там займалась, також була дуже доброзичлива і привітна. І мушу сказати, що палітра емоційних вражень розширилася від моторошності, усвідомлення того, що саме на цьому місці починав Арнольд, до початку невеличкої ностальгії за стінами рідного залу, за командою і хлопцями, з якими я тренуюсь. Ми вже в Америці 3 тижні. Починаємо сумувати за домом. Під час тренування часто наступає певне очищення свідомості, певний внутрішній ментальний катарсис. Все внутрішньо упорядковується, а тим більше, коли ти тренуєшся в тому місці, до якого прагнув ледь не все спортивне життя. Багато думок спадає на думку про досягнення успіху, прикладом якого є сам Арнольд. Про світосприйняття, ментальність і уклад життя американців і українців. Про особисті здобутки і особистий внесок в спортивному житті. За нашу подорож Америкою від краю до краю ми подолали 11 штатів. Із температурного режиму мінус 19 ми пробули в Лос-Анджелес із 30-градусною спекою. Ми бачили різнобарвні краєвиди гірських масивів, прерії, Гранд-Каньйону. Ми стали співучасниками бурхливого нічного життя Лас-Вегаса. І несподівано для нас ми проїхались по всій класичній трасі Road 66. Це традиційна і легендарна траса оглядового маршруту Америкою. І саме на цьому кінцевій її фазі і точці з мису Санта-Моніки ми зустріли з нашими добрими друзями, де спробували знаменитий омлет із креветок самого Фореста Гампа. Наприкінці нашої подорожі Америкою, вглядаючись у безкрайній обрій океану, я починаю усвідомлювати про неосяжність прагнень людини і неосяжну волю в здобутті цієї мети. Безумовно, правила Арнольда можуть нам допомогти в цьому. І сам приклад Арнольда. People ask me all the time, they say to me, what is the secret to success? Now today I'm going to give you the 6 rules of success. What is most important is that you have to dig deep down and ask yourselves, who do you want to be? Not what, but who. And I'm talking about not what your parents and teachers want you to be, but you. I'm talking about figuring out for yourselves what makes you happy, no matter how crazy it may sound to the people. So rule number 1 is, of course, trust yourself no matter what anyone else thinks. And of course, rule number 2 is break the rules. We have so many rules in life about everything. I say break the rules, not the law, but break the rules. It is impossible to be a maverick or a true original if you're too well behaved and not want to break the rules. Which of course brings me to
to rule number 3, don't be afraid to fail. Anything I've ever attempted, I was always willing to fail. You can't be paralyzed by fear of failure, or you will never push yourself. Which brings me to rule number 4, which is don't listen to the naysayers. I hear this all the time. I always listen to myself and said, yes, you can. And that brings me to rule number 5, which is the most important of all. Work your butt off. You never want to fail because you didn't work hard enough. No pain, no gain. And that takes me to rule number 6, which is a very important rule. It's about giving back. Whatever path that you take in your lives, you must always find time to give something back. Something back to your community, give something back to your state or to your country. So let me tell you, as you prepare to go off into the world, remember those 6 rules. Trust yourself, break some rules, don't be afraid to fail, ignore the naysayers, work like hell, and give something back. I'll be back.